У Хусті міський водопровід замінено вже на 80%. На вулиці Чайковського також частково його замінили. Буквально нещодавно. На кадрах видно, де саме проводились роботи із часткової заміни водопроводу на вулиці Чайковського. І хоч протяжність невелика, однак за 35 років експлуатації труба геть зносилася. Були завершені роботи по заміні ділянки міського водопроводу по вулиці Чайковського, то 115 метрів. Чайковського міському бюджеті не коштувало нічого, тому що ці роботи виконав Хуський водоканал за власні кошти. Згідно затвердженого якраз плану графіку їх на виконання даних робіт на 2017 рік. Хустському міському водоканалу реконструкція найбільш аварійної ділянки водопроводу, що знаходиться дещо в стороні, обійшлася всього у 4 тисячі гривень. До слова, до цієї частини водопровідної системи підключені всього 4 споживачі. Нагадаємо, повністю тут міняли центральний водопровід вздовж усієї вулиці кілька років тому. Тепер поставили, ми довольні. У Хусті міняють як водопровідні труби, так і каналізаційні. Все заразом. У міській раді кажуть, що на цьому зупинятися не збираються. Попереду нові проекти. Один із них вже днями стартує. Плануємо будувати новий водопровід по вулиці Павловича та Кричка. Загальною протяжністю 770 метрів. На даній ділянці водопроводу не було. Взагалі. За словами Романа Щербина, на будівництво нового водопроводу на вулицях Павловича та Крички з міської казни збираються витратити майже 800 тисяч гривень. Якщо говорити у цілому, то на карті схематично зображено, де у Хусті водопровід вже замінено, а де ще тільки збираються його замінити. Втім, залишаються ще кілька проблемних ділянок, де роботи проводитимуть згодом.